Так зустрічають на першому тренуванні після повернення до Тернополя бронзових призерів чемпіонату Європи з регбі-ліг U19. Вітаємо наших призерів чемпіонату Європи. І ми всі до цього прийдемо. Так? Якщо будемо сумлінно і добре тренуватися. За збірну команду України грали 5 тернополян. За 10 днів під час змагань, які відбувалися в Сербії, наша команда зіграла 3 матчі, розповів гравець збірної команди України Арсен Гавдьо. Ми в групі не грали, ми зразу на стикові матчі виходили. Перший матч був проти збірної Сербії, який ми успішно виграли, на щастя. Наступним ми зустрічалися з збірною Англії, потужна збірна, яка підтвердила свій статус чемпіона Європи. І в фіналі ми грали збірною США, який, на жаль, ми програли також, але гра була рівна, достойна і цікава. Арсен Гавдьо показує бронзову медаль, яку здобули серед 6 команд-учасниць чемпіонату Європи. Перше враження від медалі було, звичайно, захоплення, бо бронза. Англійцям збірна команда України поступилася з рахунком 58-4. Ця гра, розповідає Віталій Бучарський, була найважчою. Саме сильніша команда світу, ну, це, що ми грали на чемпіонаті Європи, і наших пацанів там дуже багато грали з нашої команди. Ну, дуже складно було. Там вони дуже гарно виходили в лінію, прес, вони все робили так, як вони вже з дитинства цим займаються. Під час останньої гри на чемпіонаті Європи зі збірною США травмувався Андрій Мордованець. Розповідає, цей матч команда України програла з рахунком 26-22. На гіпсі, який йому наклали на руку, команда залишила свої підписи. Наприкінці невдало впав, невдало війшов гравця, і от так вийшло, що я зразу відчув, що рука зламана, я подивився на неї і зрозумів, що я зразу зійшов. Підійшов до лікаря, він сказав, що перелом. Через хвилину я вже був в швидкій допомозі. Багато автографів, це вся команда. Ну, якщо з основних підписів, це можна рахувати Скорбач, Олександр Олександрович, Ігор Олександрович і Дмитро Леонідович. Це тренери, які допомагали нам. У Тернополі хлопці тренуються під керівництвом Володимира Крутовського. Третє місце на чемпіонаті Європи – це позитивний результат, каже тренер. Хлопці достойно представили, всі грали на міжнародному рівні, виходили і в основі, і з заміни, ну, як вимагав тренер збірної. Тому, як для Тернополя і Тернопільщини, це дуже пристойний результат. Це перша плеяда дітей, яких я виховував, і вони досягли такого результату. Ну, звичайно, хочеться, щоб було краще, але на такому рівні, там, де в таких країнах, там, де регбі стоїть поряд з футболом, де там розвивається, де є мільйони, тисячі спортивних шкіл, дітей, які заточені під регбі, дуже важко конкурувати. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.